І у Святого Спасу у селі Мозурове, що на Кривозерщині, повністю згоріла церква. Вмить дерев'яні перекриття охопили полум'я. За годину від святого місця не залишилось нічого. Жертв та потерпілих немає. Інформація про те, що в селі Мазурове палає старенька церква, надійшла до рятувальників близько першої години дня. Перехожі, які побачили вогонь у храмі, спочатку самотужки намагалися загасити пожежу. Втім, загоряння посилювалося з такою силою, що довелося викликати вогнеборців. Зі слів очевидців, по завершенню святкового богослужіння з приводу свята Преображення Господня церкву зачинили, а за 50 хвилин помітили дим, який йшов зсередини будівлі. Чому так сталося? Звичайно, нам теж багато, можна сказати, і сумно, і разом з тим хочемо відповіді, чому так стається, чому так, можливо, навіть багато людей говорять, чому так Бог дозволяє святиню, що згоряє. Ми багато дечого не знаємо цьому, але свій час ми зрозуміємо. Знаємо єдине, що багато із нас не робить в тому земному житті то, що потрібно. Ми, християни, не дотримуємося того, що нам потрібно робити. Коли рятувальники прибули на місце події, одноповерхова будівля церкви була повністю охоплена вогнем. Полум'я з завишки 10 метрів виднілося на достатній відстані. Від високої температури навкруги було охоплено вогнем дерева та траву. Пожежні одразу приступили до гасіння пожежі. Наразі причина пожежі встановлюється. Ймовірно, загоряння сталося через залишену запалену свічку. Остаточні висновки зроблять експерти. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.